Тарас Березовець, долучаємо вас до нашої розмови. І давайте розпочнемо з аналізу того, що відбулося сьогодні на Чонгарському мості. Наскільки, на вашу думку, це важлива подія і які вона може мати наслідки в контексті того, що ми всі очікуємо? А ми усі очікуємо нашої глобальної перемоги, яка однозначно відбудеться, і успішного цього контрнаступу, який має стати важливою складовою цієї перемоги. Доброго вечора. Я би все ж таки почав з того, що не повинно бути надмірних завищених очікувань від цього українського наступу. Я не знаю, чому його називають контрнаступом, тому що це наступ. Ми маємо ініціативу на полі бою, тримаємо її з мінімум вересня 2022 року, коли розпочався харківський наступ. Потім жовтень, листопад, це вже був херсонський наступ. І нарешті зараз новий. Те, що росіяни нас намагалися штурмувати, ця ситуація не міняється. Якраз у них був контрнаступ, відповідь на наші дві успішні наступальні операції. Тому, по-перше, жодна наступальна операція в умовах нинішньої війни, яка дуже нагадує Першу світову війну, навіть не другу, а саме першу, тому що так звана trench war, війна в окопах, яка зараз відбувається, вона, в принципі, не передбачає дуже швидких наступальних операцій. Єдиний виняток з усієї цієї, це справді парадоксальна, феноменальна харківська операція, яка тривала, її основна фаза, лише 6 днів. Але тут склалося багато факторів, і задум цієї операції, і успішність, і фарт в тому числі. Зараз ми вже розуміємо, що такого не повториться. Противник готувався дуже серйозно протягом багатьох місяців, заривався, і кожен відбитий населений пункт зараз дається дуже важкою ціною для нас. І тому ця операція наступальна може тривати, і швидше за все буде тривати, навіть не до кінця літа, а до середини осені, як мінімум. Тобто нас чекає 4-5 місяців подібної кампанії. По-друге, вона не буде швидкою, вона не буде стрімкою. В основному все просування буде відбуватися приблизно так, як зараз. Ми не можемо, звісно, виключати форс-мажора. Росіяни можуть почати тікати в певний момент, якщо будуть взяті під контроль їхні ключові опорні пункти. Але поки що наш противник, треба визнавати, готовий до різних сценаріїв. Вони все це передбачили, і зрештою на тому полі бою, який ми зараз маємо, там дуже мало є місця для імпровізації. Але український наступ, за великим рахунком, ще навіть не почався. Ми маємо лише локальні наступальні дії з метою знайти слабке місце в позиціях противника. Ось і все. Пане Тарас, якщо аналізувати нашого ворога, ви самі кажете, що вони готувалися, ну і це очевидно за цей весь час. А в чому полягає ця їхня підготовка? Тобто в них ще більше військових стоять на позиціях, в них є якась нова зброя, яку вони будуть задіювати, в них нова тактика або ж загалом стратегія. Тому що читаючи там їхні пабліки, розуміючи, що в них є певні непорозуміння або навіть скандали, які виникають і у владі, між Міністерством оборони, розуміємо, що там непросто це все виглядає. Це виглядає непросто, і тому остання успішна швидка операція харківська була здійснена, коли противник ще воював кадрову армію. З того моменту, після цієї поразки, вони почали мобілізацію, і зараз вони намобілізували стільки, що на сьогодні на території України перебуває близько 350 тисяч російських військовослужбовців. Вони готувалися ретельно, вони вміють будувати інженерні споруди, все як книжка пише. І у них було багато часу для того, щоб це зробити. Найголовніше, що вони встигли нашпигувати нашу землю і всі шляхи можливі мінами. Причому з мінами вони працюють віртуозно, треба визнавати. У них набагато покращилася сьогодні аеророзвідка, розвинулися ударні дрони, чого не було ще 6-9 місяців тому. Плюс противник мав достатньо часу, щоб цих мобілізованих, з вічно переляканих людей, яких тільки забрали від їхніх жінок і дітей, перетворити все ж таки на обстріляних воїнів. Тому що поки вони сиділи в окопах, по них активно працювала наша артилерія, і тому це вже обстріляні бійці. Це не ті, хто будуть тікати там після першого обстрілу. І треба говорити відверто, що
Перед нами стоїть досвідчений і дуже небезпечний ворог. Тим більше він знаходиться в позиції оборони. Крім того, вони убезпечили себе, знищивши Каховську ГЕС. Убезпечили в якому сенсі, що тепер будь-яка десантна операція на лівий берег Херсонщини виглядає вкрай малоймовірно. Якщо до того противник вважав, що є високі шанси, і були, скажімо так, певні сигнали, що така операція може почати, зараз її здійснити дуже важко. Тому що там все там мул, і Дніпро повернулося в своє старе річище, і тому здійснити будь-яку операцію несподівано там вже буде неможливо. Ну і найголовніше, що противник врахував всі помилки першого етапу війни, вони зараз розосереджують свої склади з БК і особовий склад, розуміючи, що ми маємо зараз засоби ураження, які набагато перевершують те, що у нас було на початку війни. І вони пересуваються дуже швидко, таємно, вночі, як правило, пересувають, переміщають великі групи. В чому полягає зараз задум цієї операції? Це не є секретом, це розірвати сухопутний міст, який з'єднує Ростовську область з окупованим Кримом. Це і є мета цієї наступальної операції. Де він буде розірваний? Біля Маріуполя, біля Бердянська чи біля окупованого Криму? Це не суть важливо. Головне – це завдання виконати. Крім того, в ході нинішньої операції наше командування дуже уважно стежить за тим, як противник переміщає свої резерви. Це теж дуже важлива інформація. Тобто ми бачимо, для нас ця інформація, яку ми отримаємо за допомогою розвідки, дає дуже багато цінної інформації того, що противник вважає для себе найбільш небезпечними, прориву небезпечними напрямками. І от в той момент, коли вони будуть переміщатись, вони є найбільш уразливими для наших далекобійних і артилерії, і ракет. Скажіть, будь ласка, от ви про це говорите. Зрештою, і окупанти не сильно переховують те, що зараз в них така оборонна фаза, і в своїх різних пропагандистських ресурсах вони про це говорять. Як ви гадаєте, ну, питання з двох частин, наскільки в них потенційно є ресурс спробувати з оборонної фази перейти знову в наступальну? Це стосовно зброї та людей. А друге, ну от політичне рішення, чи наскільки воно ймовірне, що вони там в якійсь перспективі і в якій тоді перспективі спробують оборонну фазу переводити в наступальну? Ну, це вам відповість, в принципі, будь-який історик. Наступальна операція починається тоді, коли контрнаступальна починається тоді, коли глохне наступальна операція. Тобто, коли наступ зазнав невдачі, в цей момент починається контрнаступ. Чи вони готують свої удари? Безперечно. Ми це зараз бачимо по і Куп'янському напрямку, і Лиманському, де зараз противник активно намагається організовувати свої наступальні дії. Вони не будуть сидіти в глухій обороні. Це не той противник, знову ж таки, так їх вчить їм їхня військова наука, яку вони вивчали в своїх військових коледжах і в Академії Генштабу Збройних сил Росії. Тому, згідно з їхньою концепцією, вони дотримуються активної оборони, вони не будуть сидіти і будуть намагатися нас турбувати. Крім того, ці атаки, їхнє покликання полягає в тому, щоб не дати нам можливості перекидати наші резерви. Тобто, там, де ми побачили можливість, могли перекинути, вони нас своїми атаками відволікають, не дають можливість відводити боєздатні підрозділи для того, щоб їх кинути в прорив. Оте є мета їхніх контрнаступальних дій. Минулого тижня і, зрештою, цього тижня з боку Росії усе більше оця ядерна істерія підігрівається. Це з одного боку. Давно цього не було настільки багато в інформаційному просторі. Зрештою, президент Байден каже, що він бачить ймовірність того, що Путін може використати тактичну ядерну зброю. І водночас відбувається зустріч Блінкена з Сі Цзіньпіном у Китаї. Ви можете пов'язати ці події між собою? Ну, ці події пов'язувати не варто, тому що тут немає безпосереднього зв'язку. Америка намагається зараз вирівняти відносини з Китаєм, які досягнули найнижчої точки за оцінками МЗС Китаю. Це найнижчий рівень американо-китайських відносин з часів славнозвісного потепління, яке було розпочато ще в 70-х роках далеких адміністрацією Ніксона. Тому це фактично за 50 років найнижча точка. Крім того, 5 років американські посадовці вищого рівня не відвідували Китай. Це перший подібний візит, тим більше після такого гучного скандалу. Не все добре. Це показала репліка президента Байдена, який адресував фразу
про диктатора Сі Цзіньпінь у всіх відносинах, але вони зрозуміли, що їм варто дотримуватися хоча б і збройного, але нейтралітету, і не підігравати зараз в тих точках, де їхні партнери чи союзники, як Росія, намагаються підвищити рівень ескалації. Що стосується підвищення рівня ядерної загрози, вона є абсолютно реальною, це зрозуміло, і наші джерела це теж підтверджують, про це говорив і президент України днями. Питання тільки в тому, що Росія застосує: підрив одного з реакторів Запорізької атомної електростанції або тактичний ядерний заряд. Я думаю, можливо, і те, і інше, насправді. Вони можуть і перший варіант, і другий задіяти. Крім того, Путін готується або, можливо, вже перемістив ядерні тактичні заряди до Білорусі, хоча інформація була, що нібито ні, цілком можливо, що вони вже там знаходяться. Я не виключаю того, що вони вже могли бути переміщені в операційне поле діяльності південно-російського командування. Те, що ядерні тактичні заряди точно є в окупованому Криму, про це говорили неодноразово. І тому я думаю, що Путін уже підготував наказ на випадок, якщо відбудеться прорив українських збройних сил, чи то на Донбас, чи до окупованого Криму. Ну, таке може статися в ході цього наступу. І просто росіяни почнуть панічно тікати до кримського перешийка. В цей момент він задіє цей наказ, щоб завдати удару саме по українському воєнному угрупованню. Не по цивільному об'єкту, а саме по нашим військовим, які будуть проривати російський фронт. Як правильно українцям реагувати на цю інформацію? Тому що вона справді звучить від багатьох експертів, що це може статися. Тому що ну така непроста реальність, яка вимальовується з цього всього. І що може повпливати на це їхнє рішення? Чи справді ще Захід, Сполучені Штати Америки мають якісь важелі впливу, щоб зупинити це? Ну, я вам скажу, що в Збройних силах вже були випадки, коли видавали особовому складу таблетки проти радіаційної небезпеки. Таке вже було. І наказували офіцерам носити їх завжди при собі. У нас вже був такий прецедент минулого року. І очевидно, що тоді була інформація у розвідці. Слава Богу, що ці таблетки не знадобилися. Хоча ми їх носили багато-багато місяців. Як діяти на цей випадок? Це тільки знаходиться в руках наших союзників. Україна не має, звичайно, засобів впливу аж такого рівня, щоб Путіна відвадити від використання тактичної ядерної зброї або підриву Запорізької АЕС. Але наші союзники мають такі важелі, в тому числі прямий шантаж Путіну, включно з тим, наприклад, у свого часу розглядали сценарій, про це говорив відставний генерал Ходжес, що якщо Путін застосує ядерну зброю будь-якого рівня, тактичного чи стратегічного, НАТО може, він казав, може в якості показового покарання знищити Чорноморський флот Російської Федерації. Тобто завдати безпосередньо удару по воєнних кораблях. Не по місту Севастополь, да, не по воєнному об'єкту на землі, а саме по надводних російських кораблях в якості показового покарання. Я певен, що подібні варіанти опрацьовуються сьогодні нашими союзниками. І як ми знаємо, за деякими витоками Путіну була доведена погроза. Ми не знаємо, чому вона полягає, застосування того чи іншого варіанту, який вже США союзниками підготували. Крім того, я впевнений, що американці, розуміючи, що не всі в НАТО підтримали би таке застосування сили, залишають право вибору за собою. Тобто вони будуть діяти одноосібно в такому випадку. От, крім того, ну там висувалися версії про те, що до такого варіанту використання ядерної зброї могла би вдатися, наприклад, та ж сама Великобританія. В них є відповідні носії. Тут тільки питання в політичній волі. І в цьому шантажі завжди є місце блефу. От, чи поведеться Путін на цей блеф? Я думаю, що якщо він буде вважати, що хоча б 10% того, що йому кажуть, може бути правдою, це його зупинить.